Перший міжнародний фестиваль творчості людей з обмеженими можливостями «Рандеву у мами» відбувся в українському театрі. На сцену вийшли 63 учасники з різних регіонів країни. Зокрема, приїхали гості з Києва, Ужгорода та Дніпра. Наймолодшим артистам нещодавно виповнилось 4 роки. Наступного року на фестиваль обіцяють приїхати представники інших країн. У програмі заходу були такі виступи, як вальс на візках, дитячі танці, пісні, акторська майстерність. Показать, что ничего нет невозможного, и что имени, что люди с инвалидностью тоже могут танцевать на таких сценах, в театрах. То есть, хоть они с инвалидностью, но они тоже и танцуют, и поют. И показать всем, что инвалидность – это не приговор. Понимаете? С инвалидностью тоже можно жить, если вот такая ситуация получилась в жизни. Просто надо ее принять.